та Міліна, раді вас вітати! Привіт! Хеллоу! Друзі, я запрошую вас приєднатися до нас та здійснити веселу мандрівку у світ англійських чисел та кольорів. А сьогодні ми завітаємо в гості до циферки 7 та познайомимося з рожевим та жовтим кольором. Тож сідайте зручніше у наш потяг Kids English Club, адже ми готові подорожувати. Цифра 7 потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. А тепер давайте разом скажемо, що англійською циферка 7 буде 7. 7! Молодці! Друзі, а я для вас, як завжди, підготувала яскраві та кольорові малюночки. Давайте зараз скоріше на них поглянемо і скажемо, на що вони схожі і що вони вам нагадують. Ви готові дивитись? Так! Тоді погляньте на перший малюночок і скажіть, що на ньому зображено? Це веселка! Це веселка, правильно. А коли можна побачити веселку? Після дощу. Після дощу. А скільки кольорів вона має? 7. Так, вірно. А тепер давайте назвемо ці кольори. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий. Так, молодці. А тепер давайте англійською скажемо, скільки кольорів має веселка? 7. Так, вірно. 7 кольорів. Ну що, тепер давайте поглянемо на мій другий малюночок і скажемо, що ж ви на ньому бачите. Це пальма. Це пальма. А що на пальмі росте? Банани, кокоси. І банани, і кокоси. Якщо уважно поглянути на цей малюночок, то на яку цифру схожа ця пальма? На цифру 7. Молодці, а в мене тут сховався третій малюночок. Давайте скоріше на нього поглянемо. І скажіть мені, що на ньому зображено? Це конструктор. Це конструктор. А для чого він потрібен? Щоб гладити та складати різні фігури. А тепер скажіть, на яку цифру схожий цей конструктор? На цифру 7. Молодці! І останній малюночок в мене тут залишився. Скоріше на нього погляньте. І мені вже цікаво, чи знаєте ви, що ж це? Що на ньому зображено? Це коса. Це коса, вірно. А що за допомогою неї роблять? Косять траву. І на яку цифру схожа ця коса? На цифру 7. Ну що, я вас вітаю, ви відгадали усі мої малюночки і, як завжди, впорались з цим завданням. Друзі, а щоб краще запам'ятати нашу циферку 7, давайте її намалюємо. Беріть аркуші паперу, ручки, олівці, фарби або фломастери і приєднуйтесь до нас, наші маленькі теледрузі. Женю, Мілена, а тепер покажіть ваші малюночки. Ну, нічого собі, яскраві, гарні та кольорові. Сподіваюсь, що і наші теледрузі так само намалювали. А тепер давайте послухаємо, як правильно читається та вимовляється наша нова циферка. Увага на екран! 7 7
7. Друзі, а тепер, щоб трошечки відпочити, пропоную вам пограти в рухливі ігри. Але перед тим, як ми почнемо, скажіть, а для чого потрібні кеглі? Щоб грати в боулінг. Щоб грати в боулінг. І сьогодні я для вас підготувала рівно по 7 кегель. Для того, щоб ми пограли не тільки в боулінг, а ще й в різні цікаві рухливі ігри. Ну що, ви готові? Так! Тоді давайте почнемо грати. Тоді ми можемо вже готуватись до мого наступного майстер-класу. Дітлахи, а ще я сьогодні для вас підготувала 2 різні аплікації. І саме за допомогою них ми вивчимо 2 нових кольори. Давайте тепер за мною повторимо, що жовтий англійською буде yellow. Yellow. Ще раз. Yellow. А рожевий англійською буде pink. Pink. Ці кольори будуть найчастіше зустрічатись в наших аплікаціях. А що нам для них потрібно? Слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні готові малюнки для аплікації, ножиці, клей та пензлики. Отже, для Міліни я підготувала ось такі аплікації з дівчатками, які частіше за все одягнені в рожеві кольори. Тримай, Міліна, це тобі. А для Жені я підготувала ось таку аплікацію з машинками, де частіше за все зустрічається жовтий колір. Тримай це тобі. Ну що, зараз ми будемо вирізати фігурки та їх вклеювати. Ви готові? Так. Ну тоді давайте почнемо робити наш майстер-клас. Картини, аплікації отримались у моїх помічників. І з цим завданням ви впорались.
Але, на жаль, нам вже час прощатися. Сьогодні у програмі ми з вами познайомились з циферкою 7, чудово та весело пограли, зробили майстер-клас, відгадали малюночки, а також ми з вами вивчили нові англійські слова. Давайте їх зараз пригадаємо. 7 7 7 Жовтий Yellow Yellow Рожевий Pink Pink А наш потяг Kids English Club рушає далі. Мандруйте разом з нами. До зустрічі! Бувай!